Ні для кого не секрет, що чоловіки звертаються до лікарів набагато рідше, аніж жінки. Проте проблем зі здоров'ям у них аж ніяк не менше. Рано чи пізно, але за допомогою, доводиться звертатися усім. Адже через навколишнє середовище, невпинний рух життя, стреси, оминути медичні установи практично неможливо. Ніхто не застрахований від вірусів, захворювань, та й організм, врешті-решт, не здатен сам впоратися з усіма недугами. До нас приходять умовно чоловіки, які можна розділити на дві категорії, на дві групи. Перша група чоловіків – це є чоловіки до 40 років, і друга група чоловіків – це є чоловіки після 40 років. Найчастіше це є 55+. За даними статистики, саме після 45-50 років у представників сильної статі і виникає більшість проблем зі здоров'ям. Що ми бачимо на ультразвуковому сканері в даних пацієнтів? Отже, старші чоловіки 55+ приходять з основними скаргами. Це є порушення потенції, це є передчасна еякуляція, це є ерективна дисфункція. І в цих пацієнтів, що ми бачимо на ультразвуці, це є проблеми по простаті, це гіперплазія простатів, так звана аденома різної форми. Якщо колись з проблемами здоров'я до спеціалістів звертались більшість чоловіків старшого віку, то зараз ця тенденція змінюється, і на порогах медустанов все частіше з'являється молодь. І друга група пацієнтів – це молодого віку, це є пацієнти до 40 років. Найчастіше це є запальні захворювання, це є камені сечостатевої системи, проблеми простати, це є гострі та хронічні простатити. На жаль, на сьогодення до нас звертаються чоловіки більше молодого віку. Одна з причин – це є гострі та хронічні захворювання простати, це є гострі та хронічні простатити. Причина – це є переохолодження. І друга причина – це є урогенітальні інфекції внаслідок безпорядного способу життя. І друга причина звернень – це до нас звертаються молоді пари з проблемами чоловічого, зокрема, безпліддя. Варто зауважити, що ця проблема зараз дуже розповсюджена. За статистикою, кожна четверта українська родина стикається з проблемами при плануванні вагітності. Але причини безпліддя можуть бути як в жінок, так і в чоловіків. Що ми можемо бачити на наших сканерах при цих скаргах – це є варикоцели. Варикоцели – це є порушення венозного відтоку від залозистого органу, від яєчка. Яєчко виконує дві основні функції. Перше – це є утворення гормону тестостерону, і друга функція – це є сперматогенез. Тому внаслідок венозного застою, внаслідок порушення венозного відтоку виникає проблема на цих ланках, що і спричиняє чоловіче безпліддя. Сама варикоцела не є небезпечною для життя, пацієнти живуть, насолоджуються, але її наслідки є жахливими. Більшість обстежень відбувається за допомогою ультразвукової діагностики. Крім того, необхідна і лабораторна, тобто аналізи, які потрібно здавати в залежності від вікової категорії. Точність результатів досліджень у великій мірі залежить від устаткування, на якому їх проводять. Медичний центр «Ново» оснащений сучасними УЗД-апаратами експертного класу. А завдяки високому професійному рівню лікарів, які там працюють, є можливість вчасно виявити захворювання і призначити правильне лікування. Діагностуємо на ультразвуковому сканері і використовуємо три основних датчика. Це є конвексний датчик, діагностуємо структуру нирки, сечоводи, сечовий міхур. І трансабдомінальне обстеження простати проводимо цим датчиком. Другий датчик – це є лінійка, лінійний датчик. Ми обстежуємо органи калитки. І третій датчик – це є ректальний датчик, це є ректальне обстеження простати, де ми можемо з 95% поставити діагноз. Ніхто не хоче хворіти, але рано чи пізно все ж з'являються недуги, з якими організм не здатен впоратися сам. І для того, щоб їх не було, потрібно обстежуватися, аби одразу виявити і позбутись будь-якого захворювання. Спеціаліст медичного центру «Ново» підготувала декілька простих порад чоловікам, які допоможуть уникнути багатьох проблем, пов'язаних з їхнім здоров'ям. Щодо порад чоловікам, це насамперед регулярні статеві стосунки, це є уникати переохолоджень, це уникати випадкових статевих стосунків і профілактичні огляди. Молодий вік – це є один раз на 2 роки, і старшого віку – це один раз в рік обов'язкове обстеження.